Жителька Миколаєва Олена каже, побачила анонс цієї події у Фейсбук та вирішила долучитися. Так як я знаю Світлану Чубанову, то відчула, що маю тут побути, знову послухати історію про листівки більш детально, особисто від неї, тому що я цю трохи історію не застала, була в іншому місці на той час. Ось, а наразі мені цікаво, як такі проекти взагалі розвиваються, і як такі люди, як Світлана, діють, і як вони поширюють цей весь вайб важливий сьогодні, і тому я тут. Світлана каже, історія патріотичних листівок із зображення Миколаєва розпочалася у 2014 році. Суть самого проєкту і взагалі надзавдання цих листівок – це зробити Миколаїв жовто-блакитним наочно. Така жовто-блакитна листівка миколаївська. Бо для мене було особливо важливо, щоб Миколаїв отримав таке от обличчя жовто-блакитне. Тому ці листівки, в принципі, про Миколаїв і про те, що Миколаїв – це Україна. На кожній листівці це написано. Загалом надруковано 7 тисяч екземплярів листівок. Зустріч з художницею була організована командою проєкту «Історики» на Day Off в межах програми «АПШІВ» – це підтримка ЮНІСЕФ та уряду Японії. Співорганізатор події сказав, це лише перша зустріч в межах цього проєкту. Світлана Чубанова, як для мене, це приклад якраз українськості. Ця людина дуже добре знається в ілюстраціях, робила дуже багато листівок, і вона є, так сказати, відомою ілюстраторкою в місті Миколаєві. І саме вона показала те, як змінюється суспільство. Саме те вона є прикладом якраз усвідомленого суспільства зі своєю громадською позицією, яка ширила серед наших глядачів. Мені здається, що ця людина надихає і допомагає усім нам саме перейти саме до української культури і поширювати серед молоді та нас усіх. Сергій Богданцев говорить, вони з командою наслідують лише одну ціль – популяризацію Миколаєва та його багатої історії. Ми хочемо розказати історію та культуру міста Миколаєва, ми хочемо зруйнувати стереотипи, які йдуть навколо нашого міста, і хочу показати, що Миколаїв – це місто, яке має дуже багато можливостей. І завдяки цим заходам, які ми організовуємо, ми хочемо показати саме місто Миколаїв у новому форматі. Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.